Поза планово кіровоградські депутати зібралися на позачергову сесію. Сьогоднішнє рішення народним обранцям давалося нелегко. Депутати зняли з посади секретаря міськради Ігоря Волкова. От визначитися з новим не могли протягом кількох годин. Спочатку запропоновану єдину кандидатуру Сергія Михайлюнка не підтримала більшість. А от як розгорталися події далі, дивіться в репортажі. Перед початком засідання на площі перед міськрадою зібрались близько півсотні кіровоградських євромайданівців. Кажуть, прийшли, щоб проконтролювати хід сесії. Тут неоднозначні думки сьогодні серед активних громадян, містян, членів Майдану. Одні хочуть стояти і просто вимагати, щоб відбувся переформат. Інші хочуть активніше бути присутніми на сесії там і свою кандидатуру запропонувати, яку вчора Майдан затвердив. Ще у суботу міський голова Олександр Сайнцус оголосив, що подає у відставку. Заяву про складення повноважень міський голова має зачитати під час засідання. То, що хочуть люди, я должен зробити. І у мене, я вважаю, причасність к власті, коли власть допустила таку ситуацію в країні, вважаю, не хочу бути причасним к власті. Заяву на звільнення написав і перший заступник мера Володимир Канішев. А про саморозпуск фракції у Кіровоградській міськраді заявили представники партії регіонів. Колишній її голова Юрій Тітов повідомив, скоріш за все, об'єднається в нову депутатську групу. Я думаю, що сьогодні об'являть, там є, вибрали координатора, депутати, там, на створення депутатської групи, яка буде відстоювати інтереси кіровоградців. Все-таки, більшість депутатів партії регіонів – це депутати, які пройшли по мажоритарним округам, їм довірили наші збирателі. Загалом на порядку денному 6 питань. Представник Кіровоградського Євромайдану вносить свої пропозиції. Ми вимагаємо негайної відставки секретаря міської ради Волкова Ігоря Вікторовича. Ми вимагаємо обрання на посаду секретаря Кіровоградської міської ради, депутата міської ради Михайлюнка Сергія Анатолійовича. Ці питання депутати вирішили розглянути наприкінці засідання і почали обговорювати соціально-політичний стан України. Це відбулося лише тому, що ми є пасивні, що ми, коли вибираємо президента, ми як це сказати, хто продається за 20 гривень, хто за кіло гречки, а хто на політичній доцільності. Я сегодня наблюдая эту картину, которая происходит в этой стране, могу сказать, что нынешняя новая власть, по-моему, начинает скатываться в то же русло. Я считаю, что нельзя слышать только себя. Згодом переходять до питань переіменування. Площа Кірова відтепер називатиметься Героїв Майдану, а вулиця Дзержинського – Віктора Чміленка. На честь загиблого євроактивіста з Бобринця за переіменування проголосувала більшість. За 68 рішення прийнято. Наступним ухвалюють питання про неутворення районних у місті рад і переходять до процедури голосування за відставку секретаря міськради Ігоря Волкова. Для підготовки оголошують перерву. За цей час самооборона блокує вихід і не пропускає депутатів з поверху. Під час перерви між активістами і народними обранцями почалась сутичка. Самооборона не дозволила депутатам палити у вбиральні. Після двогодинної перерви лічильна комісія оголошує про початок таємного голосування. В ньому взяли участь 72 депутати та міський голова. Процес підрахунку результатів був відкритим. За звільнення з посади секретаря міської Кіровоградської міської ради 6-го скликання Волкова і ви проголосували 45 депутатів. Проти звільнення з займаної посади секретаря міської ради 6-го скликання Волкова і ви проголосували 20 депутатів. Потім депутати переходять до голосування за наступника Волкова. Проте єдину кандидатуру Сергія Михайлюнка більшість народних обранців не підтримала. Самооборонців така звістка засмутила. Вони зайшли до сесійної зали і наполягали повернутися до переголосування за Сергія Михайлюнка. Міський голова запропонував кандидата від «Батьківщини» Олександра Мороза. Депутати не підтримали. Лариса Онул наполягала на кандидатурі Михайлюнка, а Олександра Сайнцуса залишити на посаді голови. Ударівець Дмитро Хох виступив проти такого тиску. Не дійшовши згоди, депутати оголосили перерву. Сергій Михайлюнок не підтримку його на посаду секретаря міськради прокоментував так. Елементи змови є. І навіть елементи змови є з боку будемо так говорити, наших партнерів по Майдану. Мабуть, є бажання
якимось чином узурпувати ті дії, які були людьми зроблені. До обрання секретаря міськради заслуховування заяви Олександра Сенцуса повернуться під час другого засідання сесії. Яна Семенюк, Дарина Романська, Анатолій Басистий. День за днем.